У нас сьогодні новий працівник сьогоднішнього дня в Чернівецькій міській раді. Це експерт Рудольф Рев, він архітектор. Шукали нам довго наші німецькі партнери людину, яка могла би переїхати на два роки працювати в Чернівці. Не дуже просто були, були кандидатури, які не могли переїхати з елементарного питання. В них малі діти, і тут немає німецькомовного садочку. Такі побутові речі були. Тому було запропоновано декілька кандидатур. І ми зупинилися, власне кажучи, на Рудольфі. Людина молода, людина має досвід, людина працювала над розвитком міста, над архітектурою, над збереженням спадщини в нашому місті по братимі Тімішуарі. В двох словах в два роки він буде штатним працівником Чернівецької міської ради, не службовцем, а працюючим по контракту. Разом будемо з ним займатися питаннями. Інтегрованого розвитку міста, написання стратегії розвитку міста в частині там і в частині архітектури, містобудування, містопланування. і в тому числі буде залучатися, буде працювати з тими конкретними об'єктами, які у нас плануються: це сквери, садочки, громадський простір і інші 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 об'єкти.